Ви подивіться, яка гарна строчка. І як тихо працює. Так, це клас. Жителька приютівки Анна Данілова демонструє нове швейне обладнання. Машинки різної функціональності отримала в рамках грантового проєкту. Це можливість розпочати власну справу із дуже гарного обладнання. Воно якісне, воно професійне обладнання. І надалі розвивати свій бізнес. Анна – професійна кравчиня. Вже майже 15 років, крім основної діяльності, надає послуги з пошиття та ремонту одягу жителям приютівки. А шити почала у 5 класі. Пошила свою першу юбку, а потім просто подобалося малювати різні дизайни, дизайн одягу. Потім різні почала, мабуть, як і всі дівчатка, з ляльок, потім із себе, з подружок, знайомих, підшив ремонт одягу, тим більше, що машинка дома була, і подолка була дома, і зінгерівська машинка, яка зараз стоїть там. Зараз старенька зінгер теж виручає, коли немає світла. А про такі нові машинки майстриня раніше тільки мріяла. Цю мрію здійснив проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України», що втілюється в 5 областях, зокрема на Кіровоградщині. Проводилося навчання для жінок, а саме як розпочати власну справу. 16 учасниць із 4 громад, вони взяли участь і написали власні бізнес-плани. Власне, серед них комісія обрала 4 і підтримали, в тому числі пані Анну, яка створює власне ательє. Її профінансували на понад 100 тисяч, і вона змогла придбати їй потрібне обладнання для старту бізнесу. Реалізація проєкту важлива не тільки для підприємиці, а й для приютівської громади, адже допомагає розширити спектр послуг та реалізувати бізнес-ідеї. Проєкт дав для жінок приютівки дуже великі можливості, як навчатися, так і психологічна підтримка, підтримка коуча, навчитися складати бізнес-план, писати проекти. Така мега-мега підтримка, яка дасть можливість розвиватися далі і залучати в громаду і м'які проекти, і тверді, коли можна буде, ось як на прикладі Ані, придбати обладнання і відкрити власну справу на користь громади і жителів громади. Анна має намір розширювати сферу послуг. Нове обладнання дозволяє шити не лише одяг, а й виготовляти взуття та обробляти трикотаж. Тож у планах майстрині – виготовлення патріотично-сувенірної продукції. У мене в планах ще залучення інших майстрів з декоративно-прикладного мистецтва, яких я вже залучаю, це на українську вишивку. Вони роблять вишивку, а я в плані використовую їхні ці деталі для пошиття сумочок. Це більше для оздоблення. Переможцями проєкту на Кіровоградщині також стали жителька Олександрії, що займається виготовленням натуральної пастили і сухих супів, та косметологиня зі Знам'янки. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN.